В Олександріївському районі горіла сільгосптехніка. В обласному центрі відзначали День захисту дітей, а кропивницькі стенсери долучились до всеукраїнського фестивалю. Про все це і не тільки поговоримо у сьогоднішньому випуску новин. Вітаю! Сільгосптехніка згоріла на території приватного домоволодіння фермера в Олександріївському районі. Сталося це вночі в селі Братське колишнього Петрівського району. Вогонь знищив 3 трактори, оприскувач і комбайн. В поліції зазначили, імовірною причиною пожежі є підпал. Нині триває слідство. Чверть зареєстрованих на зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури не з'явилися. На нього зареєструвалися майже 8 тисяч абітурієнтів з усієї Кіровоградщини, а прийшли близько 6 тисяч. На тестуванні абітурієнти мали виконати 24 завдання з української літератури та 39 з української мови. На це мали 3,5 години. Також на учасників ЗНО чекало нововведення – тестове завдання, яке передбачало створення розгорнутої письмової відповіді. Готувався тяжко, ходив на кожні заняття, потім протягом десь неділі готувався кожен день до ЗНО. Ну, результат чекаю хоча б вище прохідного балу, щоб було все нормально. Трішечки хвилююсь, тому що хвилююсь за свій результат. Я, звичайно, ще готувалась. Дуже усердно навчалася в школі, готувалася з репетитором. Який очікуєш результат? Як 200. Взагалі оцінюєш? Да? 200. Думаю, якщо буду уважний, то на 200 зможу здати. Лідером галузі у медичній сфері 2020 року стала лікарня Святого Луки в Кропивницькому. Такі результати національного бізнес-рейтингу. В ньому проаналізували понад 1 мільйон підприємств Європи та Азії. Рейтинг демонструє успішність та стабільність підприємств України, аналізуючи фінансово-економічні показники. Нагороди від національного бізнес-рейтингу отримали 2 працівників закладу. Медаллю за професійний вклад та іменним сертифікатом нагородили генеральну директорку медичного центру лікарні Лесю Кучму. А орден «Гордість галузі» отримала генеральна директорка закладу Тетяна Урсул. Також іменний сертифікат за вагомий внесок в успіх компанії отримав і головний лікар Григорій Урсул. Для нашої лікарні це дуже велика нагорода, тому що вона показує наш рейтинг, що люди нас люблять, що ми надаємо їм кваліфіковану медичну допомогу. І дана нагорода якраз каже про те, що ми працюємо в потрібному напрямку. Був період ковіду і було тяжко нам працювати, і такі тяжкі пацієнти, було все. Взагалі робота була тяжка. І на фоні цього всього приходить таке визнання, то нам було дуже приємно, всьому колективу було дуже приємно, що ми ніде про себе не заявляли, нікому про себе не розказували, але ж хтось це все побачив. Переможців конкурсу «Дитина року» визначали у Кропивницькому. У ньому взяли участь учні загальноосвітніх навчальних закладів, представники творчих колективів та громадських організацій. 10 дітей отримали нагороди у 6 номінаціях. Їм вручили подяки, квитки у кінотеатр та грошову винагороду. Бажаю нашій дітворі, нашому майбутньому, нашому молодому поколінню і щастя, і радості, і бажаю, щоб в нашій державі настав мир, і щоб найголовніше їхнє дитинство було мирним. Я щиро вдячний вам, шановні батьки, я щиро вдячний педагогам, вчителям за те, що вони формують майбутню нашу націю, формують патріотичними, розумними. Святкували День захисту дітей і на площі Героїв Майдану. Тут із самого ранку рятувальники та поліціянти області розгорнули виставку спецтехніки. Зокрема, діти могли сфотографуватися в службових машинах, виготовити флікери та переглянути показові виступи силовиків. А ще подружитися зі службовими собаками, які викликали у дітей неабияку цікавість. Для усіх охочих провели конкурси та естафети. Найактивніші отримали подарунки. У такий спосіб правоохоронці не лише привітали малечу зі святом, а й провели роз'яснювальну роботу. Поліція долучилася до заходів, оскільки безпосередньо захист дітей і створення безпечного середовища для дітей – це є основним пріоритетом національної поліції. Тому ці заходи ми сьогодні організували.
Хочемо, щоб це було святково, хочемо, щоб діти побачили, як виглядає поліція, як вона працює, що це зовсім не страшно, а навпаки, поліція – це партнери, це допомога і завжди можна звертатися. Мені найбільше сподобалися великі машини, на яких можна фотографуватися. Мене зацікавила та машина. Я дізнався, що в ній возять теж в тюрму. Екскурсію бібліотекою, майстер-класи і подарунки влаштували для вихованців двох будинків сімейного типу у Кропивницькому. Організували свято обласна бібліотека імені Чижевського та благодійники. 19 дітей різного віку вчилися малювати 3D-ручкою. Працівники книгозбірні розказали та показали, як вивчити іноземні мови за допомогою інтерактивної дошки. Також діти власноруч декорували екоторбинки за допомогою фарб та виготовляли закладки для книг. На завершення дві сім'ї від благодійників та бібліотеки отримали подарунки – цукерки, горнятка, екосумки та мікрохвильові печі. І я сподіваюся сьогодні, що всі, хто сьогодні прийшов до бібліотеки, стане читачами бібліотеки. Тому що на сьогодні всі бібліотеки, мабуть, а їх 578 в нашій області, і всі намагаються сьогодні стати культурними центрами, інформаційними центрами, центрами культурного дозвілля. Олександрійські школярі стали переможцями всеукраїнського проєкту «Творимо мистецтво у шкільному саду». Участь у конкурсі взяли майже сотня закладів України. На проєкт Олександрійський навчально-виховний комплекс номер 9 представив експозицію малюнків «Минуле, сьогодення, майбутнє місто». Її присвятили Олександрії. Подарунок за перемогу отримали стенди і рамки для облаштування виставки у шкільному саду. Роботи учнів уже бачила Євгенія Ніколаєва. Дев'ятикласниця Єлизавета Каншина на одній зі своїх робіт зобразила покинутий літній кінотеатр і його нову інтерпретацію в її власному уявленні. Я намалювала літній театр, тому що він заброшений і тому що, як на мене, там дуже класне місце для того, щоб молодь збиралась, щоб якісь творчі тусовки там були. Ну і ще мені дуже подобається напис «Іскусство принадлежить народу». Ось, і мені б хотілося, щоб мистецтво дійсно належало народу. На виставці представили 25 робіт. Це старі фото відомих архітектурних об'єктів міста, а також подвійні малюнки будівель. Картини одночасно передають сучасний стан та бачення в майбутньому. Їх створенню передувала кропітка і тривала дослідницька робота. Я исследовала здания, кто их строил, в каком году и какая история этих зданий. А потом я уже это все анализировала и рисовала картины. Еще мы брали интервью, спрашивали людей, что они думают насчет этого, знают ли они эти здания, историю, где оно находится. Олександра на своєму малюнку вирішила прикрасити приміщення будівлі колишньої жіночої гімназії статуєю Венери. Нові і навіть сміливі рішення пропонують і в інших роботах, що привертають увагу відвідувачів. Я саме недавно переїхала в Олександрію, і мені було цікаво побачити будинки, які вже не збереглися. Цікаво, як вони раніше виглядали, яке мали призначення, і те, як бачать молодь їх майбутнє. Будинок Вишневецького, лікаря Вишневецького, вразив тим, що художниця зобразила в майбутньому його як щось фантастичне, модернове. І я особисто, дивлячись на нього, як пам'ятку архітектури, ніколи б не змогла подумати, що можна його перетворити в такий простір. Працювали над створенням виставки 9-9. П'ятикласників. Звідки і назва команди 999 Art, що означає 9 учнів, 9 клас і 9 школа. Що намагалися донести, що повсякденне, те, що нас оточує, може бути привабливим і, можливо, ми на нього не звертаємо увагу, а воно заслуговує на увагу. І не лише великі міста мають чим пишатися, і наше провінційне маленьке місто є будівлі, історичні якісь події, які відбувалися в місті, заслуговують на увагу. Вже за тиждень двох представників команди чекають у Києві. Там 2 червня відбудеться церемонія нагородження переможців проєкту. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. Українські стенсери завітали до Кропивницького. Вони їздять на низьких автомобілях. Культура стенсу зародилася в Японії, а от в Україні вона лише набирає обертів. Про незвичайний тюнінг дізнавалася наша Анна Гончаренко. З
Києва, Луцька та Львова. Кілька десятків низьких авто проїхали Україною і заїхали у Кропивницький. У такий спосіб відкрили автомобільний стенс-сезон. Андрій Дудніков каже, так популяризують ще незвичну для українців автомобільну культуру. В автомобілях є куча направлень і стилів, в яких їх можна представляти. Направлення і стилі – це не просто тюнінг, це ціла культура. Тобто ми вважаємо, що це произведення іскусств, ми даримо улыбки і восторг на вулицях, це нам доставляє іскреннє удовольствие. Мерседес, Ауді, Фольксваген, БМВ чи Жигулі. Відтюнінгувати можна будь-яке авто, переконані стенсери. На Ягуарі 93-го року Мирон приїхав із Луцька. Каже, для своєї автівки обирає ексклюзивні деталі. Диск є трьохсоставні, ковані називаються, але тут йде потрійна полка. Таких в Україні немає, це перші диски, які є. Центр йде 16-й, а полка зовнішня і внутрішня витягує диск на 18-й. Тобі ж це називається BBS RS Triple Step. От, це збиралося, самі диски були з Росії, а полки і обода були з Лос-Анджелеса. Це хобі. Страсне хобі, можна так сказати. Я після роботи лишаюся там 6-ї вечора, після 6-ї вечора і включу, розбираю машину. До автозабігу доєдналися і кропивничани. Серед них Іван Крамаренко. Стенс-культурою чоловік захоплюється понад 10 років. Суть цієї культури в тому, щоб зламати стереотипи. Щоб люди, які проїжджають мимо на стандартних, звичайних, повсякденних машинах, у них в голові не розуміють, ані сознання не розуміють, як ця машина може їздити. Завдяки пневмопідвісці машина може повністю лягти на землю. В стенс-культурі найважливіше – це положення колеса в арці. На статичній машині воно може бути різне, а на пневмі найкрутіше – це коли крило машини ложиться між диском і резиною, от ось цю щель. Це називається хелофлаж, це найкрутіший фітмент, який може бути. Змінювати положення підвіски можна під час руху, підлаштовуючись під стан доріг. Регулювати кліренс можна дистанційно. Після зустрічі у Кропивницькому автолюбителі вирушили до Дніпра. Там відбувся фестиваль стенс-культури, де кропивницька автівка здобула звання Best Air Project. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. І нагадую, впродовж 4 днів у Кропивницькому хлоруватимуть воду. Дезінфекцію водопроводу Дніпро-Кіровоград розпочне уже від завтра, з 20-ї години. Це триватиме до вечора 6 червня. Вода в ці дні буде придатна лише для технічних потреб. Лівобережна частина міста трошки раніше з'явиться хлорна вода, правобережна частина трохи пізніше, десь буде 3 числа. Але ще раз наголошую, що в дані дні використовувати воду можна лише для технічних потреб, тому що з нормальним вмістом хлору вона буде лише після 16 години 6 числа. Підвезення води в даний час підвозитись населенню не буде, тому що немає такої технічної можливості, вона буде повністю вся хлорована. Тож не забудьте завчасно запастись водою, щоб потім посеред ночі не довелось бігти в магазин. Далі Марія Тарасенко розповість, яку погоду нам обіцяють синоптики. Я з вами прощаюсь до завтра. У шапках, куртках, дехто у хутряних жилетах. Так розпочалося календарне літо. А коли чекати температурного – далі у прогнозі. 2 червня принесе нам невеликі вночі помірні дощі. Вітер північно-східного напрямку 7-12 метрів на секунду, місцями пориви 15-20 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме 13-18 градусів тепла, вночі 7-14 із позначкою плюс. У Кропивницькому в день до плюс 16 градусів, вночі 8-10 градусів вище нуля. Терпіти вологу і прохолодну погоду треба щонайменше до кінця тижня. Не ходіть по іншим каналам, залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».